Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на Patreon. Бажаю вам приємного прослуховування. Артур Конан Дойл Собака Баскервілів розділ перший Містер Шерлок Холмс. Містер Шерлок Холмс сидів за столом і снідав. Зазвичай він прокидався о пізній порі, крім тих, доволі частих випадків, коли йому зовсім не випадало поспати. Я стояв на килимку біля каміна. І вертів у руках ціпка, якого вчора у нас залишив відвідувач гарного, товстого ціпка з Набалдашником. Із тих, які називають вагомим доказом. Під Набалдашником було врізане срібне кільце завширшки з дюйм із написом Джеймсу Мортімеру ЧКХО від його друзів за ЧКЛ. І дата. 1884 колись з такими ціпками, солідними, важкими, надійними, ходили поважні сімейні лікарі. Отже, Ватсоне, які у вас будуть думки щодо цього? Холмс сидів до мене спиною, і я думав, що моїх маніпуляцій він не помічає. Звідки ви знаєте, що я роблю? Можна подумати, що у вас очі на потилиці. Чого не маю, того не маю. Зате переді мною стоїть начищений до блиску срібний кавник, відповів він. А справді, Вацне, що ви скажете про ціпок нашого відвідувача? Ми з вами його прогавили, тож не знаємо, чому він приходив. А через те, що нам з вами не пощастило, доведеться звернути особливу увагу на цей випадковий сувенір. Обстежте, ціпка, і спробуйте відтворити за ним образ його власника, а я вас послухаю. Як на мене, почав я, щосили намагаючись дотримуватись методики мого приятеля, цей доктор Мортімер, успішний медик середнього віку, до того ж усіма шанований, якщо друзі обдаровують його такими знаками уваги. Добре. Сказав Холмс, чудово! Окрім того, я схиляюся до думки, що він сільський лікар, отже, йому доводиться долати великі відстані пішки. А це чому? Бо його ціпок, колись такий гарний, настільки оббився, що я не уявляю собі його в руках міського лікаря, масивний залізний набалдашник. Зовсім стертий. Мабуть, доктор Мортімер подолав з ним чимало миль, досить тверезе міркування, сказав Холмс. А ще напис від друзів за ЧКЛ». Я думаю, що літери КЛ означають якийсь клуб, наймовірніше мисливський, членом якого він надавав медичну допомогу, за що йому? І зробили цей невеличкий подарунок. «Ватсоне, ви перевершили самого себе, сказав Холмс, відкидаючись на спинку стільця і закурюючи люльку. Я не можу не відзначити, що, описуючи з притаманною вам люб'язністю мої скромні заслуги. Ви применшуєте власні можливості, якщо ви не випромінюєте яскравого сяйва, то в усякому разі ви є провідником світла. Та хіба мало таких людей, які, не маючи особливого таланту, все-таки володіють надзвичайною здатністю запалювати його в інших. Я перед вами в неоплатному боргу, друже мій. Я вперше почув від Холмса таке визнання, і маю сказати, що його слова були для мене надзвичайно приємними, адже байдужість цієї людини до мого замилування нею і до всіх моїх спроб оприлюднити методику його роботи не раз зачіпала моє самолюбство. А ще я пишався тим, що мені вдалося не лише опанувати методику Холмса, але й застосувати її на практиці та ще заслужити цим похвалу мого друга. Холмс узяв у мене з рук ціпка і кілька хвилин розглядав його. Потім, явно зацікавившись чимось, відклав люльку вбік. Підійшов до вікна і знову став оглядати його, але вже крізь збільшувальне скло. Не щось надзвичайне, але все таки цікаво, сказав він, знову сідаючи на улюблене місце в кутку дивана. Деякі дані тут, безумовно, є, вони і слугуватимуть нам підставою для певних висновків. Невже я чогось не добачив? запитав я не без самовдоволення. Сподіваюсь, я нічого серйозного не випустив з уваги. На жаль, мій любий Ватсоне, більша частина ваших висновків хибна. Коли я сказав, що ви є для мене добрим стимулом, це, відверто кажучи, слід було розуміти так, ваші промахи іноді допомагають мені вийти на правильний шлях. Але зараз ви близькі до істини. Ця людина безумовно практикує не в місті, і їй доводиться долати великі відстані пішки. Виходить, я мав рацію щодо цього? Так. Але це все? Ні-ні, мій любий Ватсоне, не все. Далеко не все. Так, наприклад, я б сказав. Що такий подарунок лікар швидше за все може отримати від якоїсь клініки, а не від мисливського клубу. А коли перед лікарнею стоять літери ЧК, назва Чернінг Кроська, напрошується сама собою? Можливо, ви маєте рацію. Все наводить на таке тлумачення. І якщо ми приймемо мій здогад за робочу гіпотезу, то отримаємо додаткові відомості для відтворення особистості нашого невідомого гостя. Гаразд. Припустімо, що літери «ЧКЛ» означають чернінг крось Калькарня. Які ж подальші висновки можна звідси вивести? А вам. Нічого не спадає на думку. Ви ж знайомі з моєю методикою. Спробуйте її застосувати. Висновок очевидний. Перш ніж переїхати до провінції, ця людина практикувала в Лондоні. А якщо ми зазирнемо трохи далі, погляньте на це ось з якого боку. Чому йому було зроблено подарунок? Коли його друзів вважали за потрібне гуртом піднести йому цього ціпка на знак своєї прихильності, очевидно, в той час, коли доктор Мортімер пішов з лікарні, вирішивши зайнятися приватною практикою. Йому зробили подарунок, це нам відомо. Найімовірніше, роботу в лікарні він змінив на сільську практику. Чи не будуть наші висновки занадто сміливими, коли ми скажемо, що подарунок було зроблено саме у зв'язку з залишенням посади? Це цілком ймовірно. Тепер погодьтеся, що він не міг бути у штаті консультантів в лікарні, бо ця посада надається тільки лікареві. З солідною лондонською практикою, а такий лікар з міста навряд чи виїхав би. Тоді ким же він був, якщо він працював там і не був штатним консультантом, це означає, що йому відводилася скромна роль куратора, який живе при лікарні. Тобто трохи більша, ніж роль практиканта, і він пішов звідти п'ять років тому. Погляньте на дату на ціпку. Таким чином, мій любий Ватсоне, ваш солідний літній сімейний лікар зник, мов пара, а замість нього перед нами виросла досить симпатична людина років тридцяти, нечестолюбна, неуважна, яка ніжно любить свого собаку. За моїми скромними припущеннями більшого за тер'єра, але меншого за мастифа. Я недовірливо розсміявся, а Шерлок Холмс відкинувся на спинку дивана, випускаючи під стелю маленькі кільця диму, які плавно розліталися в повітрі. Щодо останнього пункту, то тут вас ніяк не перевірш, сказав я. Але деякі відомості про вік цієї людини і його кар'єру, ми зараз відшукаємо. Я зняв зі своєї маленької книжкової полиці медичний довідник і знайшов потрібне прізвище. Там виявилося небагато Мортімерів, але я одразу відшукав нашого відвідувача і прочитав уголос все, що його стосувалося. Мортімер Джеймс. З 1882 року член королівського хірургічного товариства Грімпен, Дартмур, графство Деваншир. з 1882 по 1884 рік куратор Чернінг-Кроської лікарні. Визнаний гідним премії Джексона в розділі порівняльної патології за роботу чи варто вважати хвороби атавістичним явищем, член кореспондент Шведського товариства патологів, автор статей Аномальні явища атавізму ланцет 1882, чи прогресуємо ми вісник психології. Сільський лікар парафій Грімпен, Торслі та Гандібероу. Жодного слова про мисливський клуб, Ватсоне, з лукавою усмішкою сказав Холмс. Зате справді сільський лікар, як ви тонко підмітили, мої висновки правильні. А що ж до епітетів, то якщо не помиляюся, я вжив такі симпатичний. Нечестолюбний неуважний. А ось це я знаю з власного досвіду. Лише симпатичні люди отримують подарунки на прощання. Лише нечестолюбні змінюють лондонську практику на сільську і тільки неуважні можуть залишити свого ціпка. Замість візитівки після години очікування у вашій вітальні. А собака, його привчили носити ношу за хазяїном. Цей ціпок не з легких. Собака брав його посередині і міцно стискав зубами. Сліди від них досить чіткі. Як видно, з відстані між мітками для тер'єра такі щелепи занадто широкі, а для Мастифа вузькі. Можливо, що, Боже мій, ну звісно ж, кучерявенький спаніель. Говорячи це, Холмс спочатку походжав кімнатою, а потім зупинився біля вікна. Останні слова він промовив з такою впевненістю, що я здивовано поглянув на нього. Послухайте, друже мій, а чому ви так у цьому переконані? А тому, що я бачу собаку біля наших дверей, а от і дзвінок його хазяїна. Не йдіть, Вацсоне, прошу вас, ви з ним колеги, і ваша присутність допоможе мені. Ось вона фатальна хвилина, Ватсоне, Ви чуєте кроки на сходах, ці кроки вриваються у ваше життя, але невідомо, що вони несуть за собою, добро чи зло. Що знадобилося людині науки докторові Джеймсу Мортімеру від детектива Шерлока Холмса? Увійдіть. Зовнішність нашого гостя здивувала мене, оскільки я розраховував побачити типового сільського лікаря. Доктор Мортімер виявився дуже високим, кудорлявим чоловіком із довгим носом. Який стирчав наче дзьоб між сірими, близько поставленими очима, які яскраво поблискували за скельцями окулярів у золотій оправі? Одягнений він був, як і годиться, людині його професії, але якось неохайно, старий зношений піджак, обшарпані штани. Попри свою молодість, він уже сутулився і дивно витягав шию доброзичливо придивляючись до нас. Щойно наш гість увійшов до кімнати, як його погляд одразу ж упав на ціпок у Холмсових руках, і він з радісним вигуком потягнувся за ним. Яке щастя! А я ніяк не міг згадати, де його залишив, тут чи в пароплавній компанії втратити таку річ. Це було просто жахливо. «Подарунок?» запитав Холмс. Так, сер, від чернінг кроської лікарні? Так, від тамтешніх друзів до дня мого весілля. Ой ой як це кепсько, сказав Холмс, похитуючи головою. Доктор Мортімер здивовано закліпав очима. Так а що ж тут кепського? Тільки те, що ви порушили хід наших міркувань. Значить, подарунок був. Весільний. Так, сер, я одружився і залишив лікарню, а разом із нею і всі сподівання на посаду консультанта. Треба було заводити власне господарство. А тепер, доктор Джеймс Мортімер, що ви, що ви? Я не маю докторського ступеня, я лише скромний член королівського хірургічного товариства. І, очевидно, людина з науковим спрямуванням розуму. Я маю лише певний стосунок до науки, містере Холмс. Так би мовити, збираю мушлі на березі неосяжного океану пізнання. І якщо не помиляюся, я маю честь говорити з містером Шерлоком Холмсом, а не з. ні, доктор Ватсон перед вами. Дуже радий знайомству, сер. Ваше ім'я часто згадується разом з ім'ям вашого друга. Ви мені надзвичайно цікаві, містере Холмс. Я ніяк не очікував, що у вас такий видовжений череп і такі розвинені надбрівні дуги. Дозвольте мені помацати ваш кімзяний шов. Зліпок з вашого черепа, сер, міг би прикрасити будь-який антропологічний музей доти, доки не вдасться одержати оригінал. Не вважайте, що це лестощі, але я просто заздрю такому черепові. Шерлок Холмс запропонував нашому дивакуватому гостеві крісло. Ми з вами, очевидно, обидва. Фанатики своєї справи, сер, сказав він. Як видно, з вашого вказівного пальця ви звикли самі набивати люльки. Не соромтеся, закурюйте». Доктор Мортімер вийняв із кишені тютюн. І з приголомшливою спритністю набив люльку. Його довгі, трохи тремтливі пальці рухалися швидко і неспокійно, ніби лапки у комахи. Холмс сидів мовчки, але швидкі, короткі погляди, які він кидав на нашого цікавого співрозмовника, яскраво свідчили про те, що ця людина дуже його зацікавила. Мені здається, сер, почав він нарешті, що ви зробили мені честь своїм учорашнім і сьогоднішнім візитами не лише заради обстеження мого черепа. Ні, сер, звичайно, ні. Звісно, я щасливий, що мені випала така нагода, але до вас мене привело зовсім не це, містер Холмс. Я людина аж ніяк не практична, а тим часом переді мною раптово постало одне надзвичайно серйозне і дуже дивне завдання, вважаючи вас другим за величиною європейським експертом. Он воно як, сер? Чи дозволите поцікавитись, хто має честь бути першим? Досить різким тоном запитав Холмс. Праці пана Бертільйона вселяють велику повагу людям із науковим мисленням. Тоді чому б вам не звернутися до нього? Я вже згадував, сер, про наукове мислення, але як практик ви не перевершені. Це визнають усі. Сподіваюся, сер, що я не дозволив собі зайвої, так, трохи, відповів Холмс. Одначе, доктор Мортімер, я вважаю, що ви вчините дуже правильно, якщо негайно, без відступів. Розповісте мені, у чому полягає справа, для вирішення якої вам потрібна моя допомога. Розділ другий прокляття роду Баскервілів. У моїй кишені лежить один манускрипт, сказав доктор Джей Мортімер. Я помітив це, щойно й увійшли, сказав Холмс. Манускрипт дуже давній, початок 18 століття. Якщо тільки це не підробка. Звідки вам про це відомо, сер? Розмовляючи зі мною, ви увесь час показуєте мені краєчок цього манускрипту. Задовадюй завширшки який це експерт, що він не зможе встановити дату документа з точністю до одного двох десятиліть. Вам, можливо, випадала нагода прочитати мою невеличку працю з цього питання? Я датую ваш манускрипт 1730 роком. Точна дата – доктор Мортімер вийняв рукопис із бічної кишені піджака. Цю фамільну реліквію віддав мені на зберігання сер Чарлз Баскервіль, раптова і трагічна смерть якого сколихнула увесь девоншир три місяці тому. Я вважав себе не тільки лікарем сера Чарльза, але й його другом. Це був чоловік владний, розумний, досить практичний, але аж ніяк не фантазер, як ваш покірний слуга. І все-таки він ставився до цього документа дуже серйозно. Тож був готовий до того кінця, що його спіткав. Хомс простягнув руку, взяв манускрипт. І розправив його на колінах. «Ватсоне, придивіться до написання літери Д. Це одна з тих особливостей, які допомогли мені встановити дату складання документа. Я подивився через його плече на пожовклі аркуші з напівстертими рядками. Угорі сторінки було написано Баскер а нижче. Стояли великі розгоністі цифри 1742. Це, вочевидь, якийсь запис. Так, запис одного переказу, що побутує в роді баскервілів. Але наскільки я розумію, ви прийшли порадитися зі мною щодо питання практичнішого і ближчого до нас за часом. Так. Дуже близького! Тут не можна зволікати! Проблему слід вирішити протягом доби. Рукопис зовсім короткий, і він безпосередньо стосується справи, з вашого дозволу, я прочитаю його вам. Відкинувшись на спинку крісла, Холмс зімкнув у кінці пальців із виглядом цілковитої покори перед долею. Заплющив очі. доктор Мортімер повернувся до світла і високим, скрипливим голосом почав читати нам цікаву повість про події давнини. Багато є свідчень про собаку Баскервілів, але я, прямий нащадок, гуго Баскервіля, який багато чув про цього собаку від свого батька, а той від мого діда. Поклав собі за мету записати цю беззаперечно істинну і правдиву історію. І я хочу, діти мої, щоб ви увірували, що найвищий суддя. Який карає нас за гріхи наші, вільний пробачити їх нам, за милосердям своїм, і що немає такого тяжкого прокляття, якого не можна було б спокутувати молитвою і покаянням? Тож поверніть у небуття страшні плоди минулого, та остерігайтеся грішити в майбутньому, щоб знову всім нам на погибель. Не випустити на волю темні пристрасті, що заподіяли стільки зла всьому нашому роду. Знайте, що за часів великого повстання історію його написану лордом Кларенмоном, чоловіком високоосвіченим, я всіляко раджу вам прочитати володарем маєтку Баскервілів був Гуго з того самого роду. І цього Гуго можна з усією справедливістю назвати людиною некерованою, нечестивою і безбожною. Сусіди пробачили б йому всі його гріхи, адже святі ніколи не оселялося в наших місцях, але Гуго був схильним до бездумних і жорстоких жартів. Що й зробила його ім'я притчею в язицях у всьому девоні. Сталося так, що цей Гуго покохав, якщо тільки можна назвати його темну пристрасть таким чистим словом, юну дочку одного фермера, чиї землі лежали поблизу маєтку Баскервілів. Але дівчина, відома своєю скромністю, чеснотами, боялася самого його Імені і усіляко уникала Гуго. І от якось, а це було в Михайлів день. Гуго Баскервіль вибрав зі своїх товаришів шістьох найвідчайдушних, душних, прокрався до ферми, і, знаючи, що батьків і братів дівчини саме нема вдома, викрав її. Повернувшись у Баскервіль холл він сховав свою бранку в одному з верхніх покоїв, а сам за звичкою влаштував бенкет з товаришами. Нещасна мало не збожеволіла, слухаючи спів п'яні вигуки і брутальну лайку, що лунали знизу, адже за свідченням тих, хто знав гуго Баскервілля, на під Питку він так лаявся, що, здавалося, ці богохульні слова можуть спопелити людину на місці, яка осквернила ними свої вуста. Страх довів дівчину до того, що вона наважилася на вчинок, від якого відмовився б і найсміливіший, а саме вилізла на карниз, спустилася на землю по стеблах плюща, що обплітав, і досі обплітає. Південну стіну замку і побігла болотом до рідної домівки, що за три милі від баскервілівського маєтку. Невдовзі Гуго залишив гости, щоб віднести своїй бранці їжу та питво, а можливо, в його думках було й щось гірше, але побачив, що клітка спорожніла і пташка утекла. І тоді в нього, наче вселився диявол. Злетівши сходами вниз до бенкетної зали, він заскочив на стіл, порозкидав фляги та тарелі та привселюдно заприсягнувся віддати своє тіло та душу силам зла, аби тільки наздогнати втікачку. І поки співтрапезники його стояли, вражені люттю, що вирувало в ньому. Один з них, найбільш безсердечний або нетверезий, крикнув, що треба пустити посліду собак. Почувши такі слова, Гуго вибіг із замку, наказав конюхам осідлати його ворону кобилу і спустити собак, давши їм понюхати хустину, загублену дівчиною. Поскакав слідом за галасливою собачою зграєю по залитому місячним сяйвом болоту. Співтрапезники його певний час стояли мовчки, спочатку навіть не втямивши, чому зійнялась така метушня. Та раптом їхній затуманений винними випарами розум збагнув, яка чорна справа чинитиметься на просторах торф'яних боліт, і тут усі здійняли гвалт. Хто вимагав коня, хто пістолета, хто ще одну флягу вина. Згодом трохи оговтавшись, вони всією компанією з тринадцяти чоловік. Скочили на коней і приєдналися до погоні. Місяць сяяв яскраво. Усі переслідувачі скакали тим шляхом, яким, за їхніми розрахунками, мала втікати дівчина, якщо вона хотіла дістатися рідної домівки. Проїхавши милю або дві, вони зустріли пастуха з чередою і запитали, чи не бачив він погоні. А той. Як оповідають, спочатку не міг вимовити жодного слова від страху, а потім усе таки зізнався, що бачив нещасну дівчину, слідами якої мчали собаки. Але я бачив і щось інше, додав він. Гугобаскервіль проскакав повз мене на вороній кобилі, а за ним мовчки біг собака. І не дай мені, Боже, ще коли-небудь побачити таке пекельне кодло. П'яні сквайри вилаяли пастуха й поскакали далі, та незабаром мороз пробіг у них по шкірі. Спочатку вони почули тупіт копит, а потім ворона кобила вся в піні проскакала повз них без вершника. Із опущеними вішками. Нажахані гулівіси збилися докупи, але все таки їхали далі. Хоча кожен з них, якби був тут сам, без товаришів, радо повернув би свого коня назад. Вони повільно просувалися вперед і нарешті побачили собак. Уся зграя. Яка здавна славилась чистотою породи і скаженістю, жалібно скавучала біля спуску в глибокий яр, деякі собаки крадькома відбігали в бік, а інші, наїжачившись і блискаючи очима, намагалися пролізти крізь вузьку розщелину, що відкривалася перед ними. Зрозуміло, вершники зупинилися значно тверезішими, ніж були тоді, коли вирушали в дорогу. Більшість із них не зважувалася зробити вперед і кроку, але троє найсміливіших або ж найбільш захмілілих скерували коней у глиб яру. І там їхнім очам відкрилася широка галявина, а на ній бовваніли два великих кам'яних стовпи, які стояли тут іще з незапам'ятних часів. Такі стовпи і нині трапляються на болотах. Місяць яскраво освітлював галявину. Посеред неї лежала нещасна дівчина, яка сконала від страху і втрати сил, але не від її неживого тіла і не від нерухомого тіла гуго Баскервіля, що лежав поруч, троє вічей духів відчули, як волосся заворушилося у них на головах. Ні. Над гуго. Стояло огидне чудовисько, величезний звір чорної масті, подібний до собаки, але вищий і більший за всіх собак, яких будь-коли доводилося бачити смертному. Цей монстр у них на очах Роздер горлянку Гуго Баскервіля і, повернувши до них свою, Закривавлену морду зблиснув вогненними очима. Нажахані. Вони скрикнули з лементом, щодуху помчали геть болотами. Один із них, кажуть, помер тієї самої ночі не в змозі витримати побаченого. А двоє інших до кінця своїх днів не могли оговтатися. Від тяжкого потрясіння. Такий, діти мої, переказ про собаку, що заподіяв стільки лиха нашому роду, і якщо я вирішив записати його, то лише сподіваючись на те, що відоме менше мордує нас жахом, аніж почуті десь вигадки. Чи є сенс заперечувати, що багато хто у нашому роду помер раптовою, страшною таємничою смертю? Тож нехай не полишить нас невисловлювана милість провидіння, тому що воно не каратиме безневинних, народжених після третього і четвертого коліна, яким, як сказано в Евангелії, загрожує помста. І цьому проведінню довіряю я вас, діти мої. І заклинаю, остерігайтеся виходити нічної пори на болото у час цілковитого панування сил зла. написано рукою Гуго Баскервілля для синів Роджера і Джона. Наказує їм тримати все це в таємниці від сестри їхньої Елізабет. Прочитавши цю дивну оповідь, доктор Мортімер підняв окуляри на чоло і втупився у містера Шерлока Холмса. Той позіхнув і кинув недопалок у камін. І що ж? сказав він. Вам не цікаво? Це цікаво для тих, хто полюбляє казки. Доктор Мортімер вийняв з кишені складену вчетверо газету. Гаразд, містере Холмс, тепер ми познайомимо вас із сучаснішим матеріалом, ось номер деванширської хроніки, від 14 червня цього року тут розміщено короткий звіт про факти, встановлені у зв'язку зі смертю сера Чарльза Баскервіля, що спіткала його за кілька днів до цього. Мій друг трохи посунувся уперед, і його погляд одразу став зацікавленим. Поправивши окуляри, доктор Мортімер почав. Раптова смерть сера Чарльза Баскервілля, можливого кандидата від партії лібералів на майбутніх виборах, сколихнула увесь середній деваншир. Хоча сер Чарльз не так давно влаштувався у баскервіль Холлі, він устиг своєю привітністю та щедрістю зажити любов та поваги всіх, кому доводилось мати з ним справу. У дні панування новорішів приємно знайти, що нащадок давнього роду зміг власноручно жити собі статків і спрямувати їх на відновлення колишньої величі свого імені. Як відомо, сер Чарльз проводив досить прибуткові операції в південній Африці. На противагу тим людям, які не зупиняються доти, доки колесо фортуни не повернеться проти них, він із притаманною йому тверезістю думки реалізував свої доходи і повернувся до Англії з солідним капіталом. У Баскервіль Холлі, сер Чарльз поселився лише два роки тому. Але чутки про різні вдосконалення і плани перебудови маєтку, які припинилися через його смерть, уже встигли поширитися. Бездітний, він не раз висловлювався щодо наміру обдарувати ласкою своїх земляків, і багато хто з місцевих мешканців має особистий привід оплакувати його передчасну загибель. Про щедрі доброчинні пожертвування сера Чарльза як у місцевому масштабі, так і в масштабі всього графства, неодноразово згадувалося на сторінках нашої газети. Не можна сказати, що слідству вдалося повністю з'ясувати обставини смерті сера Чарльза Баскервіля, хоч воно все-таки зупинило чутки. Породжені місцевими забабонними розумниками, у нас немає жодних підстав вважати, що смерть настала не з природних причин. Сер Чарльз був удівцем, і, якщо можна так висловитися, людиною дивакуватою. Незважаючи на свої статки, він жив досить скромно. І весь штат домашньої прислуги в баскервіль холлі складався з подружжя Берріморів. Чоловік виконував обов'язки лакея, дружина економки. У своїх свідченнях, що збігаються зі свідченнями близьких та друзів покійного, Беррімори стверджують, що останнім часом здоров'я сера Чарльза помітно погіршилося. За їхніми словами він слабував серцем, на що вказували різкі зміни кольору обличчя, задишка і пригнічений душевний стан. Доктор Джеймс Мортімер, близький друг і домашній лікар покійного, підтвердив це у своїх свідченнях з фактичного боку, все досить просто. Сер Чарльз Баскервіль, зазвичай перед сном гуляв знаменитою тисовою алеєю Баскервіль Холду. Подружжя Беріморів запевняє, що він цій звичці ніколи не зраджував. 4 червня сер Чарльз оголосив про свій намір виїхати наступного дня до Лондона, і наказав Берімору приготувати йому речі до від'їзду, але ввечері вирушив на традиційну прогулянку, під час якої він завжди викурював сигару. До будинку сер Чарльз більше не повернувся. Опівночі, помітивши, що двері в холл усе ще відчинені, Беремор стеревожився, засвітив ліхтаря і вирушив шукати свого господаря. Того дня було вогко, і сліди сера Чарльза було чітко видно. Посередині алеї є хвіртка, що веде на торф'яні болота. За деякими даними сер Чарльз простояв біля неї кілька хвилин, потім пішов далі, і в кінці алеї знайшли його труп. І тут залишається нез'ясованою одна обставина. Берімор свідчить, щойно сер Чарльз відійшов від хвіртки, характер його слідів змінився, вочевидь, Далі він ступав навшпиньки. У той час болотом, неподалік від алеї, проходив циган-перекупник, якийсь мерфі. Він чув крики, але не міг визначити, з якого боку вони лунали, тому що за власним зізнанням був дуже на підпитку. Жодних слідів насильства на тілі сера Чарльза не виявлено. Щоправда, медична експертиза вказує на сильні зміни обличчя покійного. Доктор Мортімер спочатку навіть відмовився вірити, що перед ним лежить його друг і пацієнт, але таке явище нерідко супроводжує смерть від ядухи і спаду серцевої діяльності. Це підтвердилося в результаті розтину. Який дав повну картину застарілої органічної вади серця, грунтуючись на даних медичної експертизи, слідство зробило висновок про раптову смерть, що значно полегшує справу. Адже бажано щоб спадкоємець Сера Чарльза оселився в Баскервіль Холлі та продовжував шляхетні справи свого попередника. Перервані так трагічно. Якби прозаїчно точні висновки слідчого не поклали кінець романтичним вигадкам у зв'язку із смертю Сера Чарльза, які передавалися по всьому графству з уст в уста, то Баскервіль Холлу важко було б знайти хазяїна. Подейкують. Найближчим родичем сера Чарльза є містер Генрі Баскервіль, якщо він живий, син середульшого брата покійного. За останніми відомостями, цей молодий чоловік перебуває в Америці, нині вжито заходів щодо повідомлення його про отриману ним велику спадщину. Доктор Мортімер згорнув газету. І поклав її до кишені. От і все, що повідомлялося про смерть сера Чарльза Баскервілля, містер Холмс. Ви ознайомили мене зі справою, яка, безумовно, не позбавлена деякого інтересу, і я вам за це дуже вдячний, сказав Шерлок Холмс. Свого часу мені доводилося читати про неї в газетах. Але тоді я був такий заклопотаний історією з ватиканськими каменями і так намагався прислужитися папі, що прогавив кілька цікавих справ у Англії. Виходить, це все, що повідомлялося про смерть сера Чарльза. Так, тоді ознайомте мене із тими фактами, які не потрапили до друку. Він відкинувся на спинку крісла, зімкнув кінчики пальців і набув вигляду суворого і неупередженого судді. Мені ще ні з ким не доводилося говорити про це, почав доктор Мортімер з помітним хвилюванням, під час слідства. Я багато про що змовчав з тієї простої причини, що людині науки не годиться підтримувати чутки, породжені марновірством. І я вважаю, що газетярі мають рацію обтяжувати й без того похмуру репутацію Баскервіль Холлу значить приректи його на існування без господаря, міркуючи так. Я вирішив про дещо змовчати, адже зайва відвертість усе одно не принесла б користі, але з вами я можу говорити відверто. Торф'яні болота місце доволі безлюдне, тому більш чи менш близькі сусіди намагаються якомога частіше зустрічатися один з одним. Щодо мене, то я проводив досить багато часу в товаристві сера Чарльза Баскервіля. Якщо не зважати на містера Френкленда з Лефтерхоллу та ще натураліста містера Степлтона у наших місцях годі шукати освіченої людини. Сер Чарльз любив самотність, але його хвороба зблизила нас. А спільні інтереси лише зміцнили цю близькість. Він привіз надзвичайно цінні наукові матеріали з Південної Африки, і ми з ним провели багато приємних вечорів, обговорюючи порівняльну анатомію бушменів і готенготтів. Останнім часом я переконувався, що нерви сера Чарльза напружені до краю. Він вірив у цю легенду, яку я вам тільки но прочитав, і не зважувався виходити на болота вночі, прогулюючись своїми володіннями. Вам це здається, ні санітницею, містере Холмс, але сер Чарльз був. Твердо переконаний, що над його родом тяжіє страшне прокляття, і наведені ним приклади з минулого родини Баскервілів були невтішні. Йому не давала спокою невідчепна ідея про якусь примарну істоту. І він раз у раз запитував мене, чи я, бува, не бачив чогось дивного, коли відвідував хворих, чи не чув собачого гавкання. Останнє запитання сер Чарльз ставив мені особливо часто, і його голос при цьому тремтів від хвилювання. Як зараз пам'ятаю, за три тижні до трагічної подіги я під'їхав увечері до Баскервіль-Холлу. Сер Чарльз стояв біля дверей будинку. Я підійшов до нього, щойно виліз із шарабана, і раптом помітив, що він дивиться кудись через моє плече з виразом неймовірного переляку в очах. Я різко озирнувся і встиг лише мігцем побачити у самісінькому кінці алеї якусь чорну тварину розміром з велике теля. Сер Чарльз був таким схвильованим і нажаханим, що мені довелося піти туди, де промайнула істота, і подивитися, куди вона поділася, але там уже нікого не було. Ця подія. Справила дуже гнітюче враження на мого друга. Я провів з ним увесь той вечір і тоді, вирішивши пояснити мені причину своєї тривоги, він попросив мене взяти на зберігання цей рукопис, з яким я вважав за потрібне передусім ознайомити вас. Я згадав про цей незначний випадок лише тому. Що він набув певного значення в трагедії, що незабаром відбулася, але тоді все це здалося мені справжнісінькою нісенітницею, яка ніяк не варта хвилювань мого друга. Сер Чарльз, за моєю порадою, збирався до Лондона. Серце в нього було хворе. А страх, що не давав йому ані хвилини спокою, позначався на стані його здоров'я. Хоча причини цього страху були, на мій погляд, надуманими, я сподівався, що кілька місяців міського життя трохи освіжать Сера Чарльза, і він повернеться додому новою людиною. Такої думки був і містер Степлтон, який постійно піклувався про здоров'я нашого спільного друга, і от останньої хвилини сталося це страшне нещастя. Дворецький берімор, який знайшов уночі тіло сера Чарльза, Негайно послав до мене конюха Перкінса. Я засидівся допізно за роботою, тому дістався до Баскервіль-холу швидко, якнайбільше через годину. Всі факти, які згадувалися на слідстві, були перевірені та зіставлені мною. Я пройшов слідами сера Чарльза всю Тисову алею, оглянув. Те саме місце біля хвіртки, де він, очевидно зупинявся, звернув увагу на змінений характер його слідів, переконався, що крім них, на м'якому гравії помітно лише береморові сліди і, нарешті, ретельно обстежив тіло, до якого ніхто не торкався, поки я не приїхав. Сер Чарльз лежав долилиць. Розкинувши руки, вчепившись пальцями у землю, і корчі так спотворили його обличчя, що я не одразу міг упізнати труп. Фізичних ушкоджень на ньому не виявилося. Але Берімор дав неточні свідчення на слідстві. За його словами, на землі біля тіла не було нічиїх слідів. він просто не помітив їх. А я помітив на невеликій відстані від сера Чарльза виднілися зовсім свіжі і чіткі сліди, сліди, чоловічі чи жіночі. доктор Мортімер якось дивно подивився на нас і відповів майже пошепки: Містер Холмс, це були відбитки лап величезного собаки.